всі, хто зараз з нами в ефірі новини. На Тернопільщині із 58 населених пунктів, які вчора були знеструмлені через негоду, станом на 12 годину без світла залишається ще 16 населених пунктів, із них 2 частково. Більше розповість головний інженер Тернопільобленерго Степан Бартків. Саме більше було вимкнуто Збаражський район, Гущатинський, Збаражський 7 ліній, Гущатинський 4, по 2 лінії Борщівський, Кременецький, Тернопільський, Сільський і Бучать, Зборів, Ланівці, Підволочиська – одні лінії. Значить, характер пошкодження – це є падіння дерев, обрив проводів, перекриття ізоляторів, значить, пошкодження опорних ізоляторів на підстанціях. От. Значить, це все було в темну пору доби. Після 6-ї години, значить, бригади вийшли на обхід. Ну і почалося у нас, як кажуть, покращення вже підходу до ліквідації пошкоджень. Тому що ділили лінії, значить, і на 10-ту годину в нас залишилося 12 ліній, з них 7 частково, 93 підстанції і 20 населених пунктів, з них 1 частково. Тривають роботи, значить, Тернопільський район, це є Гаї-Гречинські, Байківці, Збаражський район, ну, це є по 0,4, тому що всі лінії 10 включили, практично там вже немає відключених. Ну, є в Козові один Конюхи, село Конюхи, Ланівецький район, значить, це є Корначівка. То, що після обіду лінії вже всі будуть включені, то в тому можна не сумніватися. У Тернопільському районі було знеструмлено 2 населених пункти, обидва у Байковецькій громаді. Це один із них – село Гаї-Гречинське. Там електропостачання уже відновили. Трохи поламало гілля на деревах, обірвало зразу лінію електропередач високовольтну, і тут нас в селі обірвало один дріт напроти приміщення адмінбудинку. Ремонтники вечором виїжджали, я дзвонив, зв'язувався з ними, вони виїжджали вечором, але не могли зразу поремонтувати, бо тому що дерево десь там впало на лінію, наскільки вони мені пояснювали, і тому вони обірвало лінію електропередач високовольтну, тому вони сьогодні зранку ліквідували ці неполадки. Зазначу, внаслідок негоди вчора у Чорткові підтопило проїжджу частину на вулиці Шевченка, що ускладнило рух транспорту. Рятувальники воду відкачали. Також сильний вітер повалив дерева на дороги. У скалі Подільський Борщівського району, у Тернополі на 15 квітня вулиці. Також поблизу села Галущинці Підволочиського району та у місті Борщів на вулицях Об'їзна і Бандери. Рятувальники разом із комунальниками розчистили проїжджі частини від повалених дерев. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Ірина Крупа. Тернополянин Олег Синовець, який організував акцію протесту «Врятуй парк», готує позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу у парку національного відродження в Тернополі. Також, за його словами, 8 серпня активісти прийдуть на сесію міськради, аби привернути до забудови увагу депутатів. Зазначу, вчора, 30 липня, у парку національного відродження вдруге за місяць відбулася акція протесту. На ній побувала Богдана Сарабун. Це парк національного відродження по вулиці 15 квітня у Тернополі. Близько 50 тернополян о 19-й годині тут розпочали акцію протесту «Врятуй парк». Вони виступили проти побудови спортивного комплексу на території парку. Акція у нас цілий, щоб донести до людей інформацію. Перше, це взагалі висміяти те, що ганебне явище, яке відбувається позаду мене. Тобто ці хлопці, які продаються просто за гроші, найманці їх можна називати, тітушки, найманці, хто як називає, і просто ганебно відстоюють. Вони насправді добре знають, за що вони стоять. Вони стоять просто за гроші, за бізнес-інтереси, які тут в парку хочуть реалізувати бізнес-проект. І це дуже, насправді дуже болісно, обідно, що це відбувається 4,5 роки після Революції Гідності. Після революції, коли люди виходили за покликом серця, коли відстоювали свою честь, гідність і право на краще майбутнє. В такому, здається, мирному, хорошому місці Тернопіль, і тут зараз позаду мене близько 70 тітушок,
Ну, вибачте, я просто цього не розумію. До протестувальників вийшов представник інвестора, юрист Володимир Оленяк. Він показав дозвільні документи на будівництво соціально-спортивного комплексу із закладом громадського харчування під назвою «Вулична академія». Той же самий дозвіл від 22 січня 2018 року. Що фальш, ми знаємо, як ті дозволи видають міські раді, ми знаємо, як лобіює міська рада. Я вас хочу запитатися інше. Ви визнаєте таку державу, як Україна? Так, визнаю. Їхнє законодавство визнаєте? Так, визнаю. Слава Богу. Знаю. В даному випадку можу сказати, що все відбувається дійсно будівництво на законних підставах. От усіх є відповідно отримані всі дозвільні документи. Не розумію, чому люди стверджують, що це є незаконна забудова. Якщо в когось є будь-які сумніви, обґрунтовані мається на увазі, тобто вони мають право звернутися в відповідні чи правоохоронні органи, чи контролюючі органи виконавчої влади, у нас є такі, чи в суд той же самий. І, відповідно, скасувати ті ж самі дозвільні документи і таким чином заборонити будівництво. От, на даний момент, скільки мені, наскільки відомо, не існує жодної заборони щодо проведення даного будівництва. Це є соціально-спортивний центр. Він має відношення до якогось до спорту, цей соціально-спортивний центр взагалі? Звичайно. Ви знаєте, що такого визначення в містобудівній документації соціально-спортивний центр не існує? Немає такого визначення в містобудівній документації? А чим це передбачено? Що передбачено? Ну, ви зараз посилаєтесь на якусь документацію? Так, так. Чим вона передбачена? Є спортивні споруди, є там різні об'єкти, а такого поняття як соціальне, це просто видуманий факт. Як видуманий? Дозвіл не може бути виданий, я не вожу вас в ману. Нема там печатки, там вона читати. Сюди приходить представник забудовника, не попка, без печатки. А приходять, приносять копію проекту. Отут вивішують на стіні, що буде забудовано в реальності. Тут недурні люди зібралися, які розберуться. Ви нам доведіть, що буде будуватися то, що ви кажете. Спорткомплекс, так. А коли замість того, щоб довести то, що буде будувати спорткомплекс, виставляють хлопців, ну виникає підозра, що будують не то, що кажуть. Боїться, що порвуть проект, викладіть в інтернеті, хлопці. Ще минулого разу пропонували представнику, сфотографуйте і викладіть проект в інтернеті. Ми також поспілкувалися з одним із охоронців забудови Дмитром Патиковським. Він розповів, що працює тут різноробочим. Ми офіційно працюємо на роботі, кожна людина має право працювати, де вона хоче. Правильно? Кожен громадянин України, і я рахую, що зроблена нами робота просто не повинна бути знищена. А то прийшли люди, тут закидають, більше вночі була ситуація, що вночі прийшли до людини, яка охороняла тут будівлю з ножами. Це не обов'язково має бути один спорткомплекс, це ціла структура, яка дозволяє приймати змагання на міжнародному рівні. Без готелю і без того самого ресторану ми просто змагання не зможемо прийняти людей, які приїдуть до нас сюди, розумієте? Навіть які будуть спостерігати за цим видом спорту, які приїхали дивитися. І тут продумувати різні ситуації, продумувати, що побудується ніби як готель, а потім змінять цільове призначення, я рахую, що це некоректно. Акція «Врятуй парк» триває уже 2 години. Між протестувальниками та охороною забудови конфліктів не виникало. За словами організатора акції Олега Синовця, активісти готують позов до суду, аби скасувати дозвільне рішення на забудову спортивного комплексу, а також 8 серпня йдуть на сесію міської ради. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Сьогодні на Тернопільщині протягом дня буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. В області температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 30 градусів. Медико-метеорологічна ситуація другого типу. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 17:00. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!